Я знову біля дошки. Єдине, що змінився заголовок від нашої гвари, з гвари традиційної, яку ми сьогодні проводили з Тернополем, ми переходимо до нашої щоденної рубрики «Слово дня». Нагадую, що це за рубрика. Ми щодня вивчаємо мови нацменшин. Їх дуже багато у Львові, це дуже цікаво, і ми от вивчаємо якісь ази. Наразі наш ще мови не повторювались, ми вже вивчали і польську, і чеську, і мову ромів ми вивчали. Боже, стільки мов, що я зараз навіть не можу пригадати. Навіть грецьку вивчали і вірменську. Багато мов. Цього тижня ми вивчаємо болгарську мову. Цікава мова, багато там цікавих слів. І дуже цікава в нас, цікавий вчитель в нас. Отже, я вже вітаю, чи є вже вчитель на зв'язку. Добрий ранок. Це Роксолана Хричикова, знавець болгарської мови. Роксолана, добрий ранок. Чуєте мене? Так, бачимо Роксолану, поки що не чує мене Роксолана. Я хочу сказати, вже я знаю, які слова ми будемо вивчати. Отак я зазирнула, прислала мені Роксолана, розкажу вам по секрету. І от хочу написати, знаєте, перше слово, яке сьогодні дуже пасує до нашого дня. Тому що всі ми очікуємо дощ, і от як буде болгарською парасоля. Вам цікаво? Мені було дуже цікаво. Болгарською парасоля буде... Чадр, парасоля. Не знаю, чи правильно я прочитала. Сподіваюся, що зараз з'явиться зв'язок з Роксоланою, і вона мене виправить, якби щось було не так. Отже, парасоля. Парасоля – це чадр. І я хочу сказати, що в Болгарії, я не знаю, напевно, парасоля через одну квартиру тільки є. Тому що ну, немає там дощу, там, мені здається, постійно сонячно. І, до речі, друге слово, яке підтверджує мої слова, це от сонячний берег. Є такий курорт, до речі, хто не знає про цей курорт, може розказати, я там особисто була. І дійсно, якщо навіть дощить у Болгарії на усіх курортах, то на сонячному березі велика вирогідність, що там взагалі ні хмар, ні дощу, тому що він так і називається. Він такий заглитий і там завжди набагато тепліше, ніж в інших курортних містах Болгарії. Отже, Роксолана, чи чуєте ви мене? Добрий ранок ще раз. Доброго ранку. Це правда я сказала про сонячний берег? Сонячний, я не бачу дошки, покажіть мені. Я розказувала про сонячний берег, про курорт. Вибачте. Так, про курорт «Сонячний берег» розказували, там завжди тепліше, ніж в решті курортних міст Болгарії. Чи це правда? Бачите, правду кажу, підтверджують. Отже, але почали ми слово «парасоля», «чадр». Чи правильно? Ні. Це має бути «чадир». В болгарській мові є такий м'який знак, в російській твердий знак. В болгарській мові є твердий знак, він називається «ергулям». Енгулям? Ергулям. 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 Він читається як наше українське чадир. Чадир. Бачите? Так. Ну, несподівано, що я можу сказати. Хто би міг подумати? Чадир. Це парасоля чи чадир? Як правильно? Чадир. Чадир. Чадир – це парасоля. О, будемо знати тепер. Вивчили трошки. Ой, тоді, значить, і сонячний берег інакше читається. Я вже собі підготувала. Зараз я спочатку напишу. М'який знак в болгарській мові, як російський, твердий. Угу, так. Так, отже, тоді виходить, що сонячний берег буде читатися як слинчев бряг. Добре, слинчевбряг. О, слухайте, я... До речі, в мене в крові є болгарська кров. В мене десь далеко-далеко є родичі, були родичі в Болгарії. Можливо, через це мені так ця мова подобається. І відпочинок в Болгарії подобається. Сонячний берег. Усім рекомендую, там дійсно дуже тепло і дуже гарна лінія пляжу. Сонячний берег. Так. Далі рухаємося. Що в нас далі, Роксолана, підказуйте. Розбірасе. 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 Що це? Розбірасе. Розбірасе. Що це означає? Звичайно. Звичайно, розбірасе. До речі,
Наскільки часто це слово використовується? Це слово паразит, можливо, як в нас буває? Звичайно, багатьох людей це слово паразит. Ні, ну можливо, може бути так. Розбіраться. Дуже гарно, легко запам'ятати. І давайте остання така фраза на сьогодні. Колкострува. Правильно? Так. Кулку. О, кулку струва. Добре. Бачите, я згадала, виправила себе сама. Буква О читається як, майже як У, а друга читається як О, так? Тому що на неї наголос є. Дивіться, я теж тепер експерт з болгарської мови. Кулкострува – це скільки коштує? Це дуже потрібне словосполучення на будь-якому курорті, я вам так скажу. Отже, Роксолано, давайте я ще раз прочитаю, а ви перевірите, наскільки вірно. Отже, чадир – це парасоля. Бажаю, щоб сьогодні чадир нам не знадобився. Линчев бряг – це сонячний берег. Розбірасе – це звичайно. І кулкострува – це скільки коштує? Це було слово дня.